Театр, магія і цирк. Все це у своєму шоу поєднали зірки відомого на весь світ цирку Дюсселей. І з новою програмою артисти проїдуть Україною. Гастролі починаються вже завтра. На останній репетиції побувала Ірина Розова. Акробати, польоти на повітряних полотнах та магія. І все це на сцені театру. Зірки цирку Дюсселей створили унікальну програму. За сюжетом, головна героїня шоу у свій день народження загадує бажання знайти свій талант. І воно здійснюється. Девушка проходит через многие таланты, и вы видите действительно, насколько человеческое тело универсально. У нас очень много воздушных номера, у нас очень шикарный номер «Эквилибрист», который работал в цирке Дюсселей во многих программах. У нас девушка-каучук, которая делает гуттаперчевая девочка. Автор идеи та режисер-постановник – відомий жонглер Віктор Кі. Чоловік родом з України, багато років жив в Америці, де став фіналістом ток-шоу «Америка має талант». В цирку Дюсселей Віктор працював 15 років. Відтепер повернувся на батьківщину та створює власні шоу. В свою команду Віктор запросив як відомих артистів, так і нові обличчя. Дебютом стала роль головної героїні для 14-річної киянки Марії. Я займаюся вже на протягом 4 років воздушною гімнастикою, воздушним кольцом і пілоном. И Виктор Кью видел меня на одном из фестивалей, на которых я была, и через какое-то время предложил мне участие в этом шоу. А це ще одна зірка цирку Дюсселей – українець Андрій Бондаренко. З гастролями канадської компанії об'їхав понад 150 міст, хоча у світ цирку потрапив несподівано. Я зі спорту, зі спортивної акробатики, я був верхнім в четверці. Вот, и я завоевал все, что можно было, в принципе, в спорте, так как акробатика не относится к олимпийскому виду спорту. И стремления дальше в спорте у меня уже как бы не было, мотивации. И поэтому я решил уйти со спорта и начал кар'єру циркового артиста. За магію у шоу «Wish» відповідає ілюзіоніст-маестро Євген Воронін. Для нього участь у театралізованому цирковому шоу стала новим досвідом. Мы пробовали в ужин шоу уже магию и как бы цирковые соединить. Все-таки вот так, мой мир – это больше магия, я вообще занимаюсь комической магией. Вот соединить характер и вот соединить мир цирка, особенно такой, как у Виктора, это получается очень интересная такая смесь и стиль очень интересный. Не обійшлося шоу и без гутаперчевой девчины. Мы вас очень ждем, мы для вас стараемся, репетируем все время, работаем. И довольно-таки у нас интересное шоу, и вы не пожалеете. Приходите. Відзавтра артисти розпочинають тур Україною. Першими їх прийматиме Одеса, а далі – Дніпро та Умань. Ірина Розова, Дмитро Курченко, подробиці телеканал «Інтер».